Експерт із Дніпра, встановивши середню швидкість Lexus 106 км на годину та відстань між Lexus та Volkswagen в момент початку руху останнього, з'ясували, що Зайцева встигла б зупинити авто до перехрестя, якби їхала з дозволеною швидкістю. Також міг уникнути зіткнення і водій Volkswagen Дронов, якби почав рух на зелений сигнал світлофора. Під час обговорення сторона обвинувачення просила визнати експертизу неналежним доказом. Захист Зайцевої підтримав обвинувачення і теж наполягав, що дане дослідження не має юридичної сили. Ну, статус цієї експертизи буде визначати суд. Сторона обвинувачення заперечує щодо належності цього доказу, так як експерти, які проводили дані дослідження, не мають певних спеціальностей, а саме щодо дослідження відео та фотоматеріалів. От, тому ми вважаємо, що проведена дана експертиза є необ'єктивною. Крім цього, було проведено дослідження тільки одного відеофайлу, де у нас два відеофайла, воно було здубльовано, тобто був монтаж. Чому не досліджувалися інші відеозаписи, для нас це залишається також питанням. Адвокат Геннадія Дронова Сергій Перепелиця каже, що всі заперечення безпідставні, адже кожна сторона має право надавати суду висновки експертиз, доступ є у всіх. Ні про який монтаж відеофайлів мова не йде, зазначає Перепелиця і додає, це ще не останнє його клопотання. Це ж не є експертиза, яка виправдовує Геннадія Дронова. Це є експертиза, яка відкриває очі на певні факти. Але у зв'язку з тим, що не на всі питання ми отримали відповідь, на ті, які б ми хотіли отримати відповідь, то нам буде ще заявлятися, звісно, клопотання про певні повторні дослідження. Суддя відхилив клопотання обвинувачення захисту Зайцевої і оцінить експертизу як доказ під час винесення вироку. А ще в суді представник потерпілої Жанни Власенко уточнив позовні вимоги своєї клієнтки. Вона не має претензій до обвинуваченої Зайцевої, а Дронова просить відшкодувати 100 тисяч гривень матеріального збитка та 200 тисяч морального. Адже Дронов за весь цей час не виплатив ні копійки, йшлося в заяві. Суд не відмовив у новій позовній вимозі. Наступне засідання призначили на 15 січня. Наталя Білокудря, Андрій Домовий, агентство телевидения новости.